Здоров'я дитини – це основна цінність всіх батьків. Я за вакцинацію. Я знаю, що мої діти захищені. Я за вакцинацію. Я за здорову націю. Я за вакцинацію. Я хочу, щоб в Україні було майбутнє. Я за вакцинацію. Я бережу здоров'я своєї дитини. Я за вакцинацію. Я хочу, щоб всі діти були здорові. Я за вакцинацію!